Вітаночки, мінський монтажний гаса на сувязі. Як ви правильно зрозуміли, сьогодні у нас зборка щита. А тепер час оголять концы. Згодно з проектом, конечно. А теперь составляем макет и выконываем монтаж. Мазюкальная пауза. Та-дам! Як ви думаєте, що зараз буде? Правильно, ваша любимая рубрика. Уябе чи ні? Ну, магія ніяка. Знов все добре. Зараз перевіримо ще майстер-виключальник. Гасить. Остається. Гасить світло во всій квартирі. Та-дам! Ну и не забываемся на релюхе выставить максимальный ток. Так бы мовить, на усе бабки. Все. Ось такий ось звичайний пригажунчик у нас отримався. Ну як звичайний, амаль звичайний. Тут ми додали ще майстер-виключальник, який так люблять дизайнери. Ось, а так більше нічого такого особливого. ПА, автомати, РКН. Ну все як завсюди. Ну і один автомат. Усе. Адьо.